Понад 600 жителів Мукачівської громади в неділю 11 квітня вийшли на протест. Головна причина масового зібрання – намір місцевої влади побудувати в мікрорайоні Бороктелеп сміттєспалювальний завод. Юрій Лазорка, місцевий активіст, каже, долучився до акції, оскільки йому не байдуже. Ми пішли на громадське обговорення, на яких ми хотіли почути детальну інформацію про цей завод. Картинки, відео, було все красиво. Все сказано інвесторам, що вплив буде нульовий, що буде все гарно. І ми почали вивчати ці деталі. Оказується, що ця фірма «Інсіл» з 2015 року вже по Україні подібні проєкти, точно такі проєкти, подібні проєкти. Навіть не поміняли відео. Слава Богу, що я був на цьому громадському. Я лічно бачив точно таке відео. Там ці дії закінчилися кримінальними провадженнями. Ця фірма нігде і нічого не побудувала. Вони мають, ми за 21 вік на дворі, вони уставний капітал мають 1 євро. Фірма, яка хоче будувати сміттєспалювальний завод. Мукачівці переконані в тому, що функціонування такого заводу може призвести до негативних наслідків як для здоров'я людей, так і для навколишнього середовища. На обговореннях ми почули багато речей, багато протилежності. Один раз говорили за сміттєпереробний, другий раз говорили за сміттєспалювальний. Ми сіли в інтернет, порискали сміттєпереробний, сміттєспалювальний. Це дві великі різниці. Ми категорично проти сміттєспалювального. Ми розуміємо, що з сміттям треба щось, потрібно щось робити. Це проблема нашого міста, це взагалі проблема України, але ми проти сміттєспалювального. Чого? Бо сміттєспалювальний завод викидує в атмосферу небезпечні речовини, які впливають на здоров'я людей. І тому ми категорично проти. На громадських обговореннях міський голова Андрій Балога запевняв, що згідно закону такі небезпечні об'єкти мають знаходитися за 500 метрів від жилих будівель. Але в нас є мешканець, який має 150 метрів, має державний акт. На жаль, влада знов показала, що вона не рахується з людьми, а буде приймати ті рішення, які вигідно не для здоров'я і добробут наших мешканців, а вигідно матеріально для власних кишень. Це інвестор, який не побудував не одного об'єкту не тільки на Україні, а і Європі. Це, я скажу грубо, це прокладка, яка не знаю, звідки має 75 мільйонів заявлених коштів, мільйонів євро заявлених коштів, коли статутний фонд цієї фірми складає 1 євро. Мукачівці написали колективне звернення до влади та депутатів, однак відповідь з підтримкою отримали лише від представників партії «Рідне Закарпаття», «Батьківщина» та «Слуга народу». Свої вимоги до місцевої влади люди озвучили в колективному зверненні. Не допустити будівництво заводу з переробки побутового сміття в межах міста Мукачево на вулиці Крилова Івана в безпосередній кількості до житлових будинків. Провести активну роз'яснювальну кампанію з метою знайомлення мешканців Мукачівської міської територіальної громади з планами Мукачівської міської влади щодо будівництва заводу з переробки побутового сміття в межах міста Мукачево. З обов'язковим оприлюдненням інформації про місце розташування такого заводу, його негативний вплив на довкілля та здоров'я людей. Третє. Провести масштабні громадські слухання для того, аби вивчити думку мешканців Мукачівської територіальної громади щодо можливого місця для будівництва сміттєпереробного заводу. Запросити фахівців. Фахівці не були запрошені. На думку мукачівців, влада знехтувала думкою громади міста, а попередньо їх просто ввели в оману. Люди звертаються до міського голови та влади Мукачева, щоб вони організували робочу зустріч разом з пресою та інвесторів, які планують будувати завод в Мукачеві, аби переконати громадськість, чи цей проект реальний, чи це просто афера, через яку мукачівці можуть втрачати час та кошти платників податків. Я не знаю, хто від цього виграє. Мене це не цікавить. Мене цікавить лише одно. Щоб наші мешканці, щоб ми, наші діти, наші онуки дихали свіжим повітрям. Ми вважаємо, що цей небезпечний екологічний об'єкт не має бути в місті Мукачева.
на території Закарпатської області. І ще є одна цікава звіт стратегічної екологічної оцінки. Ми прочитали, в Ужгороді її робили. Там один такий цікавий є пункт. При недотриманні технологічного процесу та санітарно-гігієнічних норм завдасть непоправного удару цілій Закарпатській області. Хто нам дасть ці гарантії? Прокоментував ситуацію щодо будівництва сміттєспалювального заводу Мукачеві депутат Мукачівської міської ради від партії «Рідне Закарпаття» Роман Бігунець. У повідомленні йдеться, цитую, «Полігон для захоронення твердих побутових відходів, куди на сьогодні звозиться побутове сміття, з міста практично вичерпав свій ресурс. З кожним днем ситуація стає гіршою, потрібно шукати рішення, але воно повинно бути дуже зваженим. Місту дійсно потрібен сміттєпереробний завод. На зборах керівників фракції ми мали змогу поспілкуватися з забудовником заводу та компанією, що відповідає за технологію будівництва. Так от, саме до останньої було дуже багато питань. Чоловік був дуже агресивно налаштований, на наші питання відповідав наперед заготованими фразами і весь час говорив лише про завод у місті Фрайбург. Після того, як депутати почали задавати питання, чому компанія має статутний капітал 1 євро, чому в інтернеті є дані, що уряд рекомендував компанії закритися через відсутність оборотів, представник почав кричати, що подасть на нас до суду. Ну і найголовніше – технологія, за якою працюватиме завод. Піроліз – саме так називається метод, за яким буде здійснюватися термічна обробка сміття. За словами компанії, працює це так. Сміття звозиться на завод, висипається з автомобілів на конвеєр, без жодного сортування відправляється в піч, де без кисню, під дією надвисоких температур, все сміття перетворюється на попіл. При цьому, знову ж таки, за словами представника, жодних викидів навколишнє середовище не відбувається, а сам попіл можна мало не їсти. При цьому виділятиметься енергія, яку компанія буде перетворювати в електричну і продавати. Не буду писати, що думаю про цю технологію, висновки робіть самі. Словом, місту потрібен сміттєпереробний завод, але не в межах міста. Технологія має бути перевірена і доведена. Компанії, які дозволять відповідати за технологію будівництва сміттєспалювального заводу в такому екологічно чистому місті, як Мукачево, має мати бездоганну репутацію.